Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». Сьогодні нашою гостею є Ольга Краснопольська, художниця, а також працівниця галереї «Лисоград». Оль, вітаю вас у нашій студії. Доброго вечора. Вітаю вас також з тим, що буквально вже післязавтра буде професійне свято ваше, інших митців Кіровоградщини, День художника. У зв'язку з цим одразу питання – хто художники Кіровоградщини? Скільки їх? Які стилі вони, в яких стилях працюють? Ну, питання таке нагальне. Чому? Тому що Кіровоградщина починає змінюватися. Місто Кропивницьке починає потрошку змінюватися, якщо порівнювати з роками такими застійними минулими. Потрошку, особливо молодь починає рухатися, починає розвиватися. Хоча є, звичайно, деякі проблеми, тому що спілка у нас невелика. Спілка налічує трохи більше 35 осіб. Це по області офіціальні дані. Якщо порівнювати з іншими обласними центрами, це, звичайно, дуже маленька цифра, тому що є спілки, в яких 200, 300, 400 осіб знаходяться. Але просто і порівнювати, можливо, немає такого сенсу, тому що найбільші спілки – це Київська спілка, це спілка Одеська. Трошки інші тенденції в самих містах проходять, і тому там більш такого драйву, більше руху якогось ось саме мистецькому напрямку. А Кропивницький лише стає в цьому напрямку, починає рухатись, з'являються якісь нові проекти, це теж дуже, дуже приємно, з'являються нові обличчя, з'являються нові якісь ідеї, які люди хочуть реалізувати. Я так думаю, що ми формуємось, ось кожна особистість формується, як я попередньо вже казала, відсотково найбільше ми сприймаємо інформацію зорову, ми сприймаємо картинку, яка нас оточує. І діти 80-х років, діти 90-х років сприймали зовсім іншу картинку. Діти сучасні вже живуть в іншому світі. Він відмінний від того, в якому жили ми, в якому формувалися ми. І дитина, яка бачить на вулицях красиві графіті, не просто там якісь надписи на заборах, а красиві графіті. Дитина, яка бачить якісь творчі акції в місті, вона по-іншому буде сприймати і творчість, по-іншому буде сприймати саме поняття художник. І я думаю, що буде поступово все змінюватися. Ми і галерея, я думаю, і в принципі всі художники ставку роблять на молоде покоління, на дітей. Я дивлюсь, ви прийшли з роботами. Я так розумію, це роботи саме цього молодого покоління, на яке робиться ставка? Це роботи, які вже діти почали присилати на наш конкурс «Щаслива дитина, квітуча Україна». Це з міста Кропивницького роботи, до нас із Карлівської школи. Взагалі, тенденція з усієї України нам присилають роботи. А що це за стилі і в яких стилях зараз наймодніше працювати? Наймодніше? Зараз дуже популярні такі іноземні слова, але, в принципі, все залишається, як і було. Наприклад, зараз дуже популярне слово «скетч», з скетчами заманюють там в студії, заманюють на якісь майстер-класи, але скетч – це ті самі замальовки, нариси, начерки, етюди. Просто змінилося слово, так розкручене більше. Дуже багато і художників-реалістів, і багато художників-експресіоністів. Як працівник галереї, я можу сказати, що художники ось України, не тільки Кіровоградщини, більше так спрямовані на імпресіонізм. Зараз популярний такий реалістичний імпресіонізм. Така якась недосказаність твору, легкість, яскравість. Ось і молоді художники, особливо, які приїжджають до нас з виставками, вони привозять такі яскраві пейзажі, якісь натюрморти, портрети. Вони швидкі, вони показують ось миттєвість, яка може змінитися через якийсь час, картинка змінюється, а вони ловлять ось цей якийсь відбиток сонця там на обличчі. Такі речі, які швидко зникають. А якщо говорити про метрів, вже художників, які як особистість склалися, їх імена вже відомі,
Чи є представники Кіровоградщини, які відомі і поза межами області, і, можливо, поза межами навіть України? Я думаю, що є. Ось, якщо повертатися до проблем, я сказала, що є деякі проблеми у нас. У нас в місті досить багато талановитих дітей, багато талановитих студентів. У нас є мистецький факультет, у нас є художня школа і мистецька школа. Діти виїжджають в великі міста, навчаються в університетах, і в Київському університеті, і у Львові, і в Харкові, і в Дніпропетровську. Є така тенденція, що вони, мало хто з них повертається. І якщо навіть повертається, дуже багато працює дистанційно, дуже багато працює на зарубіжжя. І вони відомі за межами нашого міста, відомі за межами і області, і країни, але ми мало про них знаємо, тому що вони найчастіше сидять десь біля комп'ютерів, да, і так працюють. Це незвичайна тенденція. Є такі. Але є і такі люди, які не ховають свого мистецтва, виставляються. Ну, можливо, один із найвідоміших художників нашого міста – це Анатолій Шаповалов. Він особливо останні роки дуже багато виставляється за межами міста. В минулому році він був і в Сумах, і зараз його виставка проходить в Одесі, і в Києві в галереях він виставляється. А ось восени він виїжджає за кордон, його запросила Англія, і він виставляється в одній з галерей Англії. Оль, і на завершення таке питання, можливо, не дуже святкове, але чи достатньо є увага шанувальників мистецтва? Чи достатньо відвідують виставки активно? І чи підтримує держава? Я думаю, що на державу покладатися не варто. Чому? Тому що кожен художник творить себе сам. У нас є приклади таких молодих художників, які дуже багато зробили, які позитивні, які самостійно організовують виставки, домовляються. Я думаю, що головне гарний настрій, позитивне мислення, і все відбудеться. В будь-якому випадку ми зробимо світ кращим. Мистецтво, в цьому немає. Врятує цей світ. Так. Оль, я вам дякую за розмову. Вітаю вас ще раз зі святом. Бажаю натхнення вам та вашим колегам, а також, дякую, щоб рідна Кіровоградщина також знала імена. Знала імена і знала в обличчя. Да? Так. Ми будемо робити все для цього, щоб ми знали одне одного, щоб ми творили і робили так, щоб все навколо ставало кращим, красивішим і мало майбутнє. Дякую вам. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у програмі «Тема дня» нашою гостею була Ольга Краснопольська, художниця і працівниця галереї «Єлисаветград». Залишайтесь з нами.